Уряд Таїланду ввів 15 відсотковий податок для іноземних інвесторів. Збором обклали прибутки від місцевих облігацій. До таких дій тайські можновладці вдалися, аби стримати приплив капіталу, що у свою чергу призводить до надстрімкого зміцнення курсу національної валюти. Аналітики стверджують, додаткове оподаткування має зрівняти позиції місцевих та іноземних вкладників. Зараз таким податком на території Таїланду обкладають прибутки внутрішніх інвесторів. Коли збір запровадять і для закордонних вкладників, вони опиняться в однаково вигідні або навпаки збиткові ситуації. Від початку року іноземні інвестори придбали держпаперів Таїланду на загальну суму 7 мільярдів 700 мільйонів доларів. За цей же період національна валюта країни БАТ додала у вартості 11%. Спеціалісти наголошують, таке стрімке зміцнення валюти може негативно позначитися на економіці. Проблема у тому, що зараз до країн, що розвивається, дуже активно прибуває спекулятивний капітал, а це призводить до перегрівання фондового ринку та стрімкого зростання курсу валют та інфляції. У той же час економіка цих держав не отримує нічого, окрім негативних наслідків. Приміром, у Таїланді через це страждають експортно орієнтовані галузі промисловості та сфера послуг. Подібне оподаткування також уже запровадили в Бразилії, Південній Кореї та Індонезії. Однак Таїланд обрав найвищу відсоткову ставку.